ебучий случай, гля. Самолет, блядь, был и летит, он падает у нас. Ебать, еще и на улицу где-то. Бля, и дерево горит, да? Бля, ебать. Ебать его в рот, блядь. Да це за школой, туди де. Ну ми ось бачимо. Воно упало, де улиця, прикинь. Де Любов Ніколаївна живе за Мюська. Єбать. Катюха, скинеш мені відео? Давай, мені. Що це за хуйня? От трудова Армія горить, все, самоліт упало, чи що. І там ще чи там взривається, короче. От у нас, і що за дорога теж упала, а чи один?